Вітаю! Вже п'ятий місяць від початку повномасштабного вторгнення українські війська дають гідну відсіч ворогу. На календарі 26 липня 2022 року. Батальйони бригади продовжують виконання бойових завдань на різних напрямках. Триває доукомплектування підрозділів бригади з українських та іноземних добровольців. Проводиться інтенсивне тренування бійців та злагодження нових підрозділів бригади. З напрямку Чорного моря війська окупантів нанесли масований ракетний удар по півдню України. В Одеській області влучили у приватні будівлі, у Миколаївській – у портову інфраструктуру. На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Завдав авіаударів біля Залимана та Моспанового. На Донецькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на спробах покращити тактичне положення та створені умов для наступу на міста Сіверськ і Соледар. Ворожі підрозділи поповнюють запаси боєприпасів та паливно-мастильних речовин. На Бахмутському напрямку ворог здійснює артилерійські обстріли в районах населених пунктів Берестове, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Покровське, Константинівка, Весела Долина, Зайцеве, Вершина, Семігір'я, Кодема, Травневе та Нью-Йорк. Завдав авіаційних ударів біля Соледара, Веселої Долини і території Вуглегірської ТЕС. Штурмові дії в районах населених пунктів Берестове та Семігір'я завершились для ворога втратами та відступом. Але підрозділи противника намагаються вести наступ у напрямку Покровського, бойові дії тривають. Росія намагається набрати найманців з числа громадян країн Центральної Азії, ув'язнених та представників віддалених регіонів. Мабуть, зі 144 мільйонів населення РФ не знайшлося достатньої кількості охочих стати добривом на українській землі. Українською авіацією завдано 7 ударів по місцях дислокації та розгортання підрозділів, 6 опорних пунктів, скупченню озброєння та військової техніки і командно-спостережному пункту в Бориславському та Херсонському районах області. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах bogun.brigade. Ми зброя, що захищає світ. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!